Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Зараз ми говоримо про таке. Про державну реєстрацію, власне, так, шлюбів та розлучень у воєнний час. Сьогодні про це говоримо з нашим гостем Іван Легостаєв, начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Дніпрі. Пане Іван, я вас вітаю. Вітаю вас також. Ну що, такі складні у нас наразі часи, однак ми бачимо, що військовослужбовці, дуже багато весіль. Справді, це така спрощена процедура реєстрації шлюбу. Вони нею користуються і дуже радує. І також те, що сподіваємося, що ви сьогодні розкажете нам, що поменшало розлучень. І, власне, зараз спробуємо так по поличкам розповісти, можливо, хтось не знає або так невідомо хотів одружитися, а тут є такі можливості. Які нині так є, який порядок є державної реєстрації шлюбу для, зокрема, військовослужбовців? Давайте з них почнемо. Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 213, яка була прийнята ще 7 березня 2022 року, встановлено новий порядок реєстрації шлюбу, який стосується саме військовослужбовців. Якщо один із наречених, так скажемо, є військовослужбовцем або працівником правоохоронних органів, органів ДСНС, наприклад, органів виконання покарань, Служби безпеки України, Національної гвардії України і деяких ще органів державної влади, які забезпечують відсіч на агресію, яка зараз проходить. Зазначеною постановою, цим документом, на період, коли у нас діє воєнний стан, до моменту його скасування, є спеціальний порядок, він дуже спрощений, який дозволяє укладання шлюбів навіть за відсутності одного з наречених або навіть обох. І якщо вже казати більш детально, то є два, так сказати, види або дві можливості для людей укласти відповідний шлюб. Перше – це командир або безпосередній керівник військовослужбовця, чи там поліцейського, чи ще якоїсь особи, чи працівника закладу охорони здоров'я або особи, яка там знаходиться в цьому закладі, він засвідчує справжність підпису на заяві. Тобто, відповідний, давайте так, на прикладі військовослужбовця візьмемо, відповідний військовослужбовець каже, так, я хочу укласти шлюб, форма заяви затверджена, і зазначає там своє прізвище, ім'я по батькові, дружини прізвище, ім'я по батькові, національність, це просто на листки А4, це звичайна заява, яка дуже проста в заповненні, там повинні бути прізвище, ім'я по батькові, дата народження та громадянство зазначене. Бажано, щоб це було зазначено, як то кажуть. Зазначається, якщо особа хоче змінити прізвище, або взяти інше прізвище, або додати до свого прізвища, то це також треба зазначити. Якщо це не зазначено, то презюмується, що кожен залишається на своєму прізвищі. Далі ця заява посвідчується командирам безпосереднім військовослужбовця та направляється до будь-якого органу реєстрації актів цивільного стану. Тут хочу уточнити, командир розписується чи ставить якусь печатку? Командир посвідчує, що дану заяву, тобто військовослужбовець її заповнює, підписує. Угу. Командир посвідчує, що так, це я командир такий, то засвідчую, що це справді ця заява подана, і печатку ставить, і все. Тобто ця заява надсилається до будь-якого органу державної реєстрації актів цивільного стану або до територіального органу Міністерства юстиції, наприклад, до нашого управління. Просто поштою, да, або кур'єром, або особисто завести. Так. Вона надсилається, і потім, якщо, наприклад, як правило, це наречена, вона знаходиться десь, допустимо, в органі державної реєстрації актів цивільного стану, наприклад, у місті Львові. Тобто там є певний районний відділ, туди вона приходить, також туди подає заяву, і коли отримали заяву цю від нареченого, то можна вже робити реєстрацію шлюбу.
Як саме це відбувається? Це спеціаліст державної реєстрації вносить відповідні відомості на підставі заяви нареченої і нареченого, яка посвідчена була командиром, дані до реєстру і видає нареченій свідоцтво про реєстрацію шлюбу. Так, чи потрібен на там якийсь онлайн відеозв'язок для церемонії? Це, чи це не обов'язково? Це може бути трохи в іншому випадку. Якщо є онлайн відеозв'язок, тут не потрібен, достатньо просто заяви. Все. Навіть якщо заява ця заява була надана, наприклад, до міста Дніпра, то ми в той же день з засобами електронної пошти, наприклад, пересилаємо до міста Львова, і там вже проводять впродовж дня державну реєстрацію. Все. Тобто вносять відповідний запис до державного реєстру, якщо він працює. Якщо не працює, то вносять тоді, коли він запрацює. Ну, бо буває таке, зараз не буває такого, але там перші дні таке могло бути, що реєстр з технічних причин не працював. З військовослужбовцями зрозуміло. Щодо працівників так сфери охорони здоров'я? Це також стосується і працівників сфери охорони здоров'я. Там є деякі відмінності. По-перше, засвідчує справжність підпису на заяві керівник закладу охорони здоров'я. Він може засвідчити справжність підпису, якщо навіть особа, яка один з наречених, відсутній. Він не знаходиться в закладі охорони здоров'я або не працює там. І ця заява обов'язково повинна мати підпис двох свідків додатково. Тобто, якщо командир військової частини не потребує, якщо це заклад охорони здоров'я, то треба ще підпис двох свідків. Зрозуміло. Чи є цифри та тенденція, як багато так шлюбів було укладено? Я ще хотів би розказати щодо акту, тому що дуже важливо, що заява – це трохи більш такий довгий шлях, як то кажуть. Якщо командир має право також, керівник закладу охорони здоров'я має право засвідчити, скласти і поставити свій підпис та печатку під відповідним актом. Цей акт свідчить про те, що особа наречена і наречена, вони взяли шлюб. При цьому вони можуть навіть не знаходитися біля цього командиру, або один з них, або навіть обидва. І тоді справжність волевиявлення командир встановлює за допомогою доступних засобів відеозв'язку. Тобто, якщо наречена, наприклад, знаходиться там у Івано-Франківську, а безпосередній керівник знаходиться, наприклад, у місті Дніпро, а його боєць виконує завдання на передовій, і вони можуть встановити відеозв'язок, якщо така є можлива, за допомогою, наприклад, месенджерів на телефонах, і командир запитує, що так, ви його згодні чи не згодні, складає за відповідною формою акт, де зазначає також прізвище, ім'я, по батькові наречених, їх національність і дату народження. І якщо вони там сказали, хто яке прізвище себе бере, то це також і все, і направляє цей акт до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану. І це вже не має значення до якого. Не має значення, де знаходиться наречене, де знаходиться командир або де знаходиться наречене. Тобто до будь-якого відділу і на підставі цього акту проходить також реєстрація, як і на відповідні заяви. Одна відмінність і суттєва в тому, що шлюб вважається укладеним з моменту затвердження командиром цього акту. Тобто, коли він проставив дату початку та підпис, то шлюб вже вважається затвердженим. Наприклад, це сталося сьогодні, а органи державної реєстрації отримали його завтра або там через тиждень, наприклад. То реєстрація сьогоднішнім днем. То шлюб вважається укладеним сьогоднішнього дня. Чи можна в один день і заяву скласти, і вже безпосередньо акт реєстрації? Ні, це або заява, або акт. Все, зрозуміло. Все ще щодо кількості. Наскільки популярна така онлайн-послуга? Послуга дуже популярна. По-перше, люди вже не соромляться висловлювати свої почуття. І
Зараз з початку бойових дій, тобто трохи більше ніж 2 місяці, було укладено майже 6100 шлюбів, там трохи не дотягує до цієї цифри. І з них без присутності нареченого або нареченої було укладено 68 шлюбів. Зрозуміло. На жаль, все ж розлучення також є. Як змінився порядок от саме розірвання шлюбу в умовах воєнного стану? Розкажіть, будь ласка. Порядок не змінився. Тут ніяких поблажок або спрощення немає. Діє приказ, наказ Міністерства юстиції ще від 2000 року, номер 52/5. Згідно з даним наказом, шлюб, ну, і сімейним кодексом також, шлюб розривається або за взаємною згодою подружжя, або за рішенням суду. Якщо подружжя не має неповнолітніх дітей, то вони мають право подати до відповідного відділу, до будь-якого відділу державної реєстрації як цивільного стану заяву, і ну, буде відповідна проведена реєстрація розірвання шлюбу. Якщо є неповнолітні діти або, наприклад, необхідно визнати особу померлою або визнати безвісно відсутньою або недієздатною, то в цьому разі виноситься відповідне рішення суду. І на підставі цього рішення суду будь-яка сторона, ну, якщо це можливо, тобто якщо визнали недієздатною або відсутньою, безвісно, то звісно одна тільки сторона приходить до будь-якого, ну, органу державної реєстрації актів цивільного стану і також розривається шлюб. Якщо тут прискореного порядку немає, тому що зараз шлюб будь-яка особа, незалежно там, це військовослужбовець якийсь, з якоїсь боку є нареченим або ні, навіть просто дві цивільних особи без всяких звань спеціальних і таке інше можуть укласти шлюб в будь-який день, коли працює відповідний орган державної реєстрації актів цивільного стану. Тобто вони просто приходять, я хочу сьогодні, і їм сьогодні це забезпечать, якщо, ну, працює реєстр. Якщо розірвати шлюб, то треба чекати місяць, ну, то раніше немає жодних виключень. Ні, немає. Так, немає. Якщо неповнолітні діти, то рішення суду. Заяву, якщо не можуть прийти на відповідний день, можна перенести дату. Тобто впродовж року, наприклад, сьогодні подали заяву про розірвання шлюбу, але не змогли прийти там через місяць або там, наприклад, там 50 днів, то можна перенести на іншу дату. Але якщо протягом 3 місяців не буде звістки, що ми хочемо перенести або ще щось, то ця заява вважається анульованою. Чи є якісь зміни, зокрема, щодо розірвання шлюбу на територіях, де йдуть активні бойові дії? Чи там також? Ні, там, де у нас на територіях йдуть активні бойові дії, ну, ніяка взагалі немає реєстрації. Немає взагалі ніякої реєстрації, тобто працівники не працюють, реєстри не працюють, ну, для того, щоб не було можливості у ворога якимось чином, ну, зашкодити нашим громадянам, маючи доступ до реєстру. Тобто, ну, кількість самих розірвань шлюбу поменшала. Так, з початку року всього було 244 актових записи зроблено, це значно менше, і десь близько тисячі записів, ну, відміток про розірвання. Ну, відмітка – це трохи інше, тобто коли вже був винесений певний документ, рішення суду, людина з неї звернулася і, ну, проставляється відповідна відмітка там. Ну, вже була реєстрація, але людині треба проставити, ну, підтвердження мати. Це що майже розлучилися. Да. Ні, вони вже розлучені, але людині треба мати, наприклад, підтвердження, тобто, що я шлюб розірвали. Тоді просто це підтвердження. Вона могла це зробити раніше і зараз прийшла і отримала це підтвердження. Тобто, ну, так скажемо. Давайте нагадаємо глядачам, які є підстави розірвання шлюбу. Ну, підстави – це заява обопільна подружжя або рішення суду. Угу. Така ситуація. Скажіть, будь ласка, як наразі працюють так органи міжрайонного управління юстиції, взагалі в якому режимі, я так розумію, що вже всі вийшли в повний,
І куди звертатися, якщо там людина хоче якусь інформацію отримати, чи, можливо, якусь скаргу надати, я не знаю. Органи юстиції нашого південно-східного міжрегіонального управління працюють в звичному режимі. Органи державної реєстрації актів цивільного стану є такі, котрі працюють, якщо там дозволяє кількість працівників, кожного дня, тобто і в неділю, і в понеділок. І звернутися можна до будь-якого будь-якого органу державної реєстрації акцій цивільного стану або до будь-якого до управління, яке знаходиться у місті Дніпрі, або відповідне у місті Запорожжі та Кропивницькому. Тобто можна туди звертатися, є адреса електронної пошти, і звичайна адреса, також і телефони, всі працюємо в штатному режимі. Також я бачила новини, що стосується реєстрації шлюбів, запрацював телеграм-канал, так? Називається «Чад з Драц». Так, працює окремо, тобто у кого є встановлений месенджер Telegram, будь-яка особа вводить в пошуку «Чад з Драц.ес» і там може задати будь-яке питання і на нього отримати відповідь. Угу. Чи будуть питання журналістів? Так, якщо військовослужбовець, який проходить службу, але може з'явитися до РАХСу, у цьому разі які документи потрібно і чи потрібні свідки? Ні, так, свідки не потрібні. Потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. І якщо був розірваний шлюб, то документ, який підтверджує, що це розірвання було. А ідентифікаційний код обох сторін, так? Якщо він присвоювався, то так. Угу. Якщо не присвоювався, то відповідна довідка, що код не присвоювався. А якщо військовослужбовець бере інше прізвище, то чи потрібно міняти військовий квиток? Як це відбувається? І загалом, чи можна це зробити після війни? Якщо бере так, будь-які документи, де фігурує прізвище, треба міняти. Це не тільки військовий квиток, але й документи на право власності, також посвідчення водія тощо. І це він може здійснити, коли у нього така можливість буде. Бути мати таку можливість. Тобто так. На час війни можна поки ще так? Так. А зараз з'явилась можливість змінити прізвище та ім'я в дії. А що потрібно, аби зробити це на паперовому паспорті? Чи наскільки взагалі, якщо змінити прізвище, так, в дії, чи наскільки це взагалом легально і як швидко це відбувається? Все, що відбувається в дії, все легально. Якщо прізвище змінює, ми відповідаємо не за паспорт, ми відповідаємо за саму реєстрацію цього акту громадського стану. Тобто зміна прізвища ім'я прабатькові – це реєстрація акту громадського стану. Тобто людина подає відповідну заявку, проходить перевірку і змінює це, це змінює. Тобто перевірка проходить шляхом надання запиту до органів поліції, ми отримуємо відповідь і вносимо відповідні дані. Якщо він подається через дію, там є бази, які між собою комунікують, і відповідні, не треба йому безпосередньо кудись ходити, щось подавати, це все відбувається автоматично. Але також перевірки всі проводяться, якщо немає, він не в розшуку, припустимо, знаходиться, або ще якісь там є підстави, які забороняють змінювати прізвище, ім'я по батькові, то тоді все міняється. Якщо вони є, тоді відмовляється. На жаль, наш ефірний час закінчився. Дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні був Іван Легостаєв, начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Дніпрі. Говорили про державну реєстрацію шлюбів та розлучень у воєнний час. Зокрема, розлучень поменшало, і це дуже гарна новина. Також, користуючись нагодою, сьогодні так, колектив телеканалу «Відкритий» хоче привітати сьогодні нашу директорку з днем народження. Бабаченко Наталія Володимирівна, ми бажаємо вам безмежного здоров'я, щастя і благополуччя. Ну і, звичайно, миру вашій родині, миру Україні і слава Україні! З вами був телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую за увагу.